Ми одразу, пан Андрій, хотіли б зазначити, що наші глядачі вже можуть бачити QR-код, перейшовши за яким можуть вже почати допомагати вам та вашим побратимам. І окремо, давайте для початку розкажіть про ситуацію в зоні вашої відповідальності. Здавалося б, запитання традиційне, але на тих чи інших відтинках фронту ситуація дуже динамічна і змінюється по кілька разів навіть на день. Будь ласка, Андрій. Оперативна ситуація на лінії, де оборону тримає бригада Рубіж, достатньо напружена. Противник продовжує штурмові дії, при тому вже реально близько місяця він продовжує штурмові дії на постійній основі, не збавляючи свої темпи. 3-4 рази в тиждень – це штурмові дії піхотними відділеннями, взводами тощо. 1-2 рази – це обов'язково з технікою, причому там 5-6 одиниць техніки кожного дня. Це достатньо напружена ситуація, але тим не менше, де лінію оборони тримає бригада Рубіж, ситуація контрольована і ворожа техніка знищується. При тому беруться в полон велика кількість особового складу противника через низький морально-психологічний стан. Пане Андрію, щойно ми повідомляли інформацію нашим глядачам про те, що на фронті почали з'являтися БПЛА-носії FPV-дронів. Розкажіть про це ноу-хау, як воно працює, наскільки ми користуємося такими розробками і чи є вони у наших ворогів? Звісно, вони є у наших ворогів, вони є і в силах оборони України. Потрібно розуміти, що це все дуже ситуативна штука. І якщо це може бути, наприклад, на одному відтинку фронту, то про інший відтинок фронту хтось навіть може не знати про ці інновації. Тому що дуже важко по горизонтальному зв'язку передавати інформацію швидко. І це, звісно, що ускладнює роботу. Противник давно намагався використовувати подібні дії, але наразі в них, можливо, і вийшло на якомусь локальному рівні це робити. Але, тим не менше, ті коптери так само можна знищити за рахунок систем радіоелектронної боротьби. Тобто, теоретично, вони можуть за рахунок пташки завести FPV-коптер на 15-20 кілометрів в глибину нашого фронту і використовувати ті пташки для, от, як матка, як мама, після того скидувати FPV-коптери, які будуть летіти на недалеку відстань на даний момент за рахунок того, що сама ж ця пташка, вона буде і ретранслятором для FPV-коптера. Тому дуже важливо наразі розвивати системи, які будуть знищувати ці матки, які будуть знищувати абсолютно всі пташки противника, через те, що ми вже розуміємо, що ці пташки використовуються не тільки як розвідувальники, або не тільки як коригувальники. І це однозначно ускладнює нам роботу. Це показує, що противник дуже швидко розвивається, і що противник намагається якось проводити якийсь інноваційний розвиток своїх сил. Але силам оборони України наразі вдається цьому протидіяти. Про величезну роль саме наших дронів згадував буквально днями боєць 5-ї окремої штурмової київської бригади Олексій Тарасенко. Теж він час від часу бував в наших етерах. Так ось він зазначив, що насправді до 90% втрат противника на напрямку відповідальності саме цієї бригади завдяки ефективній роботі дронів різних систем. Тут 90% – це навіть не просто переважна більшість, ну це майже все знищене. Чи можете підтвердити, чи схожі у вас показники, пане Андрію, і ваших побратимів? Я думаю, в нашій бригаді, в бригаді Рубіж, це приблизно 60%. Тобто це ж те, що це вже перевалило за 50%. Тобто, коли один вид військ знищує більше, ніж абсолютно всі види військ разом взяті, це вже факт. Безпілотні авіаційні системи, не тільки авіаційні, взагалі безпілотні сили всіх видів засобів наразі кращі, ніж будь-хто інший. Пане Андрію, стосовно того, як переміщається ворог лінією фронту, неодноразово чули від наших військових про те, що використовують вони і мотоцикли, і мопеди. Зараз наближається зимовий період, будуть холодні погодні умови і буде погіршуватися, вочевидь, прохідність. Чи можна спрогнозувати, що використання такого транспорту, воно буде обмеженим і ворог буде більше використовувати важку техніку? Маю великий сумнів щодо більше використовувати важку техніку через те, що вони не безлімітні. І в росіян величезні втрати щодо техніки, тому вони намагаються це зробити якраз в цей період, поки прохідність великої техніки
достатньо хороша. Потрібно розуміти, що прохідність великої техніки під час великих дощів, під час снігів тощо теж не найкраще. Тому я думаю, в майбутньому вони будуть використовувати лижі. От для того, щоб швидше проходити на наші території, як би це смішно не було. Да. Саме так. Тобто потрібно розуміти, що штурмові дії росіян, вони в відсотках 60-70 абсолютно ірраціональні. Абсолютно. Вони посилають просто на смерть людей і велику кількість людей, які десь та закріплюються. Тобто, якщо на тебе йде умовно 10-20 чоловік протягом дня, то ти просто вимушений будеш там відійти на декілька метрів. Але для росіян це вже певна перевага через те, що вони все ж таки мають певні просування. Що вони будуть використовувати, побачимо. Кожної зими вони нам показують якісь певні сюрпризи. Кожної зими все ж таки вони нам показують щось нове, що вони використовують. Буде цікаво побачити, що вони використовуватимуть і цієї зими. І я впевнений, що ми, як бійці бригади Рубіж і Сили оборони України в цілому, швидко знайдемо найякісніший варіант знищення цієї методу пересування. Все ж таки, FPV-коптери, скиди, вони працюють на відміну, незалежно від наземної техніки, яку буде використовувати противник. Так. Ось, до речі, згаданий сьогодні Олексій Тарасенко з 5-ї окремої штурмової Київської бригади говорив, цитую, «Ніщо не може бути настільки ефективним, як FPV-дрони, як звичайні мавіки, що досі лідирують за кількістю уражень противника». Зрозуміло, що і навіть ці дрони, вони еволюціонували, ми неодноразово говорили, що навіть їх доводиться і покращувати, і цей процес відбуватиметься, але що може бути кращим за FPV та Mavic? Коптер, яким не керує пілот. Тобто це повністю коптер в штучному інтелекті, абсолютно роботизований, який буде мати розуміння свій-чужий, при тому всі бійці Сили оборони України зможуть спокійно вдома попивати каву, ось, і натиснувши декілька кнопочок, можуть знищувати представників Російської Федерації. Як на мене, це ідеальний варіант. Андрію, цей ідеальний варіант, це він зараз просто у форматі таких собі мрій і побажань, чи схожі технології, ну, можливо, не на такому рівні, але, бодай, ну, перші кроки можна буде побачити на фронті найближчим часом, а, можливо, вже якісь схожі ідеї використовуються? 100% використовуються, вже використовуються коптери з самонаведенням, самодоведенням до цілі, що є надзвичайно комфортним і зручним. Через те, що в такому разі пілот не робить помилки якоїсь, тому що людський все ж таки людський потенціал він завжди існує, і людина теж завжди робить помилку. Ось тому, якщо буде коптер з самонаведенням, то ця кількість помилок зменшиться, а кількість ураженої техніки і піхоти збільшиться. Плюс до того, звісно, що штучний інтелект він не стоїть на місці, і ми намагаємося якось його реалізувати і в силах безпілотних систем. Так. Що ж, сподіваємося на подальший розвиток і таких технологій. Пане Андрію, вам говоримо величезне спасибі за те, що знайшли можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Андрій Очинаш, командир екіпажу безпілотних авіакомплексів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України був на зв'язку. Дякуємо. На все добре. На все добре.